Майдан прийшов я. Знову всі співають, радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не хочеш ні. Шановні каналу СТБ, ви дивитесь святкову програму «Караоке на Майдані». Ми сьогодні святкуємо 11-ту річницю виходу «Караоке на Майдані» в український телеефір. Обласки! Сьогодні, у такий відповідальний для країни день, як день виборів президента, ми тим не менше співаємо. Ми робимо це уже багато років, ми робимо це завзято, і я стверджую, що наші кандидати вміють співати, правильно? Наші кандидати в другий тур, я маю на увазі. З нами наш смачний спонсор, який має назву торгомарка «Королівський смак». Королівський смак, якість королівська, ціна народна. Друзі мої, ми співаємо, не дивлячись ні на що, не дивлячись на спеку, не дивлячись на дощі, на вітри, на морози, на сніги і навіть на таку незрозумілу яку погоду, яка зараз стоїть от над моєю головою за адресою Хрещатик 15 біля Дабл Кофе. І я пропоную в сьогоднішній святковий день проспівати пісню про нас з вами. Пісня називається «А нам все равно». Співають всі! Трепещут стены, нормально? Где с дубов колдунов облетает листва. На поляне траву зайцы в полночь косили и при этом напевали странные слова. Сейчас мы волшебную косим ты траву. Колдуны что-то шепчут в тумане. Поганый помог, чьи-то тени встают. Косят зайцы траву, трын траву на поляне. И страха все быстрее. Мы волшебную косим трин траву. А нам все равно, а нам все равно. Твердой верим мы герою молю. Храбрый три раза в год. Самый жуткий час косим трин траву. А нам все равно, а нам все равно. Твердой верим мы верному волку. Самый жуткий час, всем на бассейнах будет трава. Самый жуткий час мы волшебную косим трын траву. Ваши мужские песни. Ну, я, честно говоря, думал, что вы всю песню краще занурені. Будь ласка, акапелла, а нам все равно. А нам все равно, а нам все равно. Пусть боимся мы волка и сову. Нет!
А є музика? Пісня про зайцю без музики. В темно-синьому лісу гриді дуби колдуни. Значить, секундочку, не всі можуть співати на Майдані, а лише ті, хто все-таки тверезий. А нам все... А нам все равно, а нам все равно. Не боїмося ми волка і лісу. Діла є у нас, какая разница. Сову! Будь ласка. Діла є у нас, самий жуткий час. Ми волшебною косим тринь траву. Ще раз, будь ласка. А нам все равно, а нам все равно, пусть боїмося ми волка. Ваші обласкисті, дівчинці. І нарешті ми вибрали останню учасницю другого туру сьогоднішньої ювілейної святкової програми. Не ювілейної, вибачте, тому що все-таки 90 років – це не ювілей, хоча з іншого боку – дві одиниці. Таким чином, для вас сьогодні в другому турі співають наступні народні герої. Таня. Таня. Володя. Володя, не вперше у нас Володя співає. Михайло. Михайло, ви вперше співаєте в караоке на мене? Співаю вперше. Спасибі. Яна. Діана. А також учасницею другого туру сьогодні буде дівчина, з якою ми співали у Дніпропетровську, і вона там перемогла на відкритті одного з розважальних торгівельних центрів Дніпропетровська. Звати її Соня, прізвище її Омелян, їй 9 років. Ваші обласки учасникам другого туру. Переможець сьогоднішньої програми, яка виходить в день, коли ми відзначаємо 11-ту річницю програми «Караоке на Майдані», отримує святковий торт. Ось така солодка радість буде для вас, добре? Давайте переходимо до другого туру і ще раз оплески оцим героям.